До Львова доставили 14-річного хлопчика з села Зарічне Донецької області, у будинок якого влучила ворожа ракета. У цей час мати постраждалого працювала на городі, а він малював у своїй кімнаті. Розповідає, що перший снаряд розірвався на дворі, а другий вже не пам'ятає. Спочатку заховався, а потім виліз опять. Ну, а на другий раз вже що толку. Саша інвалід витягнув мене. А потім ще второй прильот був, теж в ту саму точку. Будку собаки рознесло. Собака жива, слава Богу. Точно, як вижила, то зна. Хлопчик пригадує, що не міг поворухнутися і не розумів, що відбувається навколо. Пиль піднялась. У пилюки все було. Та я ще скрутився, тільки ноги бачив. Тож тягнув. Кричав, звісно, оглушило взагалі страшне, бутилку у колоколі. Слава Богу, отойшов, як везли. Хлопчика доправили у найближчу лікарню, де йому надали невідкладну допомогу. Внаслідок вибуху в нього були осколкові поранення хребта та живота. Зараз хлопчик не може самостійно ходити та навіть їсти, бо частину кишківника вирізали через сильне поранення. Але його стан має покращитися після подальших операцій. Мати хлопчика розповіла, що після бомбардування лише встигли забрати документи і так добиралися у безпечне місце. Там страшне, там, мабуть, лиману взагалі вже немає. Там самолітами його добили. Нас же не випускали. Ми в окупації були 8 місяців. Як Росія зайшла, все. Ми сиділи там. Нікуди. От, навіть в Торське, от у нас от Кіровська, це по-старому Кіровськ називається, зараз Семете Зарічне. І рядом, так через річку Торське село, навіть туди не пропускали. Владислав у Львові не затримається. Надалі його чекає лікування у Норвегії. Наші медики готували його до подальшого транспортування. Трохи відкоригували його показники електролітів, крові. В принципі, такий більш-менш стабілізували. Був під контролем хірургів, бо він має виведену гастростому. Проведена в нього була там, звідки він приїхав з Дніпра, середина лаборотомія. Гастростома функціонує, в принципі, діурез в нього не стимульований. По показниках, по системах він, в принципі, стабільний. Тому в команді лікарів, хірургів і нейрохірургів, в принципі, спостерігали цей тиждень за ними. Тепер стабілізували до транспортування. Уламки в нього залишилися в ділянці хребта. Декілька уламків таким чином розташовані, що вони тиснуть на корінці спинного мозку. Показів невідкладних до того, щоб ці уламки видаляти, не було, враховуючи те, що дитина транспортувалася до нас у нас була транзитом на етапі транспортування. Відповідно, хірургічне втручання не було проведено. Надалі на нього чекає ще ряд операцій та тривала реабілітація, але є хороші шанси на повне одужання. Зараз хлопчик мріє знову стати на ноги, обійняти бабусю та пограти з хлопцями у футбол. Давид Берішвілі, Правда, тут Львів.